Критика. Ну, по-перше, з моєї точки зору, слід роз'єднувати два аспекти. Інколи їх об'єднують, інколи роз'єднують. Я схиляюся до того, щоб роз'єднувати. Про що йдеться? Про мистецтвознавство. Це все ж таки фундаментальна дисципліна академічна, незалежно від того, чи стосується вона музичного мистецтва, театрального мистецтва, прозотворчого мистецтва, але це академічна дисципліна. І критика. Критика – це є проміжна ланка, принаймні так ми звикли впродовж від народження критики у 18 столітті, і як це продовжувалося у кінець 18 століття, як це продовжувалося у 19 столітті, у 20 столітті за надзвичайно потужної підтримки радянської влади, то критика була проміжною ланкою між митцем або мистецьким колективом і глядачем, прагнуло так, з одного боку нібито. Але з іншого боку є проблема. Чому? Тому що ті видання на шпальтах, яких виступала критика, це були видання переважно, це журнал «Український театр», газета «Культура і життя». Вони були розраховані не на глядача, вони були розраховані на самих митців. Зараз я кажу про театр, але думаю, що та сама ситуація і журналами «Музика», журналами «Прозотворче мистецтво», тобто головними виданнями, державними виданнями, які опікувалися мистецтвами. Зв'язок між критикою і глядачем був вже порушений, і це був інший характер діалогу. Сьогодні за реплікою одного з моїх колег, друзів Сергія Васильєва, він, можливо, вже років 10, а може і більше тому, в одному з інтерв'ю сказав таку репліку, що критика перебуває в дещо дистрофічному стані. Я погоджуюся з цією реплікою, тільки єдине, що сказав би не дещо, а таки в дистрофічному. Але проблема не в критиці, не в тому, що погані люди, скажімо, некваліфіковані люди. Проблема в тому, що, з моєї точки зору, що кожен час має свої потреби. Був час, коли радянська влада активно підтримувала критику як інструмент ідеології, передусім боротьби з формалізмом, з космополітизмом і таке інше. І критика в цьому сенсі була надзвичайно потрібною. Сьогодні критика мусила би знайти, але це буде вже не критика, це буде щось інше, це буде якесь інше явище. Але мусила би знайти, можливо, якісь інші формати висловлювань, роздумів, міркувань про мистецтво. Але знов-таки, на шпальтах практично всіх видань сьогоднішніх ми не маємо місця для культури. Це означає, що попиту на те, щоб отримати рецензію, огляд, творчий портрет, попиту цього сьогодні ми не бачимо, як і ряд інших явищ. Критика, все ж таки, очевидно, є явищем історичним. Історичним у тому сенсі, що воно, це явище, народилося кінець 18-го, початок 19-го століття, і, очевидно, воно віджило це явище свій час. Я пригадую, у 70-х роках на сторінках журналу «Театр», московський журнал «Театр», один з номерів було присвячено американському театрові. І один з авторів, американський відомий критик, написав статтю під назвою «Виміраюча професія». Виміраюча професія. Тобто вони цей шлях пройшли набагато раніше, ніж ми. Чому? Тому що ми розуміємо, що комерціалізація театру, у нас все це відбувається набагато пізніше. І з моєї точки зору, тут ми мусимо або знайти відповідь на питання, що робить критика, для кого вона працює, або погодитися із тим, що це явище справді історичне, що вона має початок, а все, що має початок, зрештою, має і кінець. Так мені здається.